Доброго дня, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги іспанський дизельний генератор максимальною потужністю 3000 Вт, номінальна потужність 2800. Називається Limited 3000 дизель. Це реально іспанський генератор, дуже коротко, я про нього зараз розповім. Почнемо з бака. Величезний бак на 11 літрів. Тут є сіточка, яка впевнений затримає повітря, не повітря, а воду, коли ви будете наливати. Такий масивний, кришка масивна. Є показник рівня палива. Що в комплекті йде, відразу скажу. В комплекті йде 2 коліщата, набор ключів, вилки, інструкція, звісно, англійською і іспанською мовою. Треба вчити ці мови. Ми ж йдемо в Європу. Якщо ми подивимося на фасад, тут є включення електростартера для того, щоб завести двигун. Є показник, я так розумію, що це тут показує вольтаж, ампери, частоту і тахометр, який рахує години. Звісно, є включення самого генератора, є 2 розетки, є тут система стабілізації, яка компенсує, стабілізує навантаження, яке подається. Звісно, для асинхронного двигуна це дуже важливо. Що хотів би ще розповісти про дизельний двигун. Дизельний двигун чим гарний, що він малообертовий, тому він може у вас працювати цілодобово. Якщо ви берете маленькі інверторні бензинові двигуни, у них висока частота обертання, і тому там не рекомендується більше 5-6 годин. Та й звичайні бензинові генератори також не рекомендуються більше 5-6 годин. Тим більше в бензиновому генераторі заливати бензин під час роботи – це просто якесь кощунство. Ні в якому разі цього не можна робити. Так, дивимося з цієї сторони. Повернемо його, щоб було видно. Бачите, тут модифікація написана двигуна, ви можете подивитися. Це стартер, це, звісно, генератор тут такий, доволі, не генератор, а акумулятор доволі потужний. Заливна горловина. Сюди заливається звичайне масло для 4-тактного двигуна, там 10В30 взимку, в цей період 10В40. Так, тут більше нічого такого цікавого немає, величезний, бачите, сам генератор. Так, з цієї сторони дивимося. На цій стороні у нас тут шикарний, виходить, фільтр. Зараз подивимося, який саме конструкція. Я впевнений, що він тут якісний. Ага, бачите, такий як автомобільний, дуже схожий. Так, поставимо назад, щоб не забулися. Так, це ручний старт. Ручку зараз спробуємо відкрутити. Так. Якщо у вас акумулятор сів, можна запустити. Ого! Компресія серйозна. Тут треба фізично розвинутою бути людину, щоб його потягнути на себе. Звісно, це ж, дивіться, це глушник. Тут він дуже зручний, скажімо так, вихлоп. Тут запросто можна якийсь шланг, хомут. Але майте на увазі, щоб не задавити двигун, щоб він був невеликої довжини. Так, дивимося з цієї сторони. З цієї сторони, я так розумію, це перекриття палива. Це ми включаємо. Це виключаємо для зупинки. Він не зупиниться у вас ніяк, бо це двигун. Тут немає ніякої електроніки. Він дуже простий, але якщо зламався, то зламався. Але до поломки у нього ще довгі роки треба. Заливна горловина дуже зручна. Пам'ятайте, що не можна лишній раз оцю систему завоздушувати, потім дуже тяжко заводити. І зараз вона йде вже з паливним, тому лишній раз не крутіть. А якщо вже завоздушили, то дуже тяжко потім приводити. Так,
Я так розумію, що це датчик рівня мастила присутній. Якщо буде нижче рівень мастила, то треба обов'язково або долити. І він, звісно, не заведеться, якщо нема мастила. Тут присутній фільтр. Бачите, тут є паливо вже присутнє, хоча він новий. Це з заводу залито. Понятно, що треба заливати паливо взимку зимове. Тут є такий рычажок, який називається декомпресією. Перед тим, як заводити, треба його обов'язково натиснути, щоб з циліндра стравити лишнє повітря. Ну от, в принципі, і все, що хотів розповісти про цей. Він важить біля 86 кг, доволі тяжкий, але його перевага, що у нього і ресурс буде більший, і він може працювати в цілодобовому режимі. Звісно, я думаю, що там в інструкції десь написано, що він має працювати не більше 6 годин в день. Чому це написано так? Тому що виробники ж надають гарантію. І, звісно, згідно гарантії, він і ресурс розрахований на якусь гарантію. Якщо ви його будете цілодобово використовувати, то буде і знос цих деталей, і по гарантії також не приймуть. Так що не дуже сподівайтеся, якщо у вас буде він цілодобово працювати зранку до вечора, що якщо просто зноситься цей двигун, що приймуть по гарантії таку техніку. Отак, звертайтесь до мене, пам'ятайте, що Україна вижене цю нечисть з нашої країни. Слава Україні!